Вітаю глядачів телеканалу ТВ4. Сьогодні ми спілкуємося з міським головою Тернополя Сергієм Надалем. Вітаю вас. Доброго дня, вітаю всіх глядачів. Розпочнемо нашу розмову з інформації про вчорашню стихію, яка спричинила чимало труднощів тернополянам. Автівки плавали у калюжах та годинами стояли в заторах, а люди проходили вулиці по коліна, то й вище у воді. Тож розкажіть про причини та ліквідацію наслідків цієї негоди. Вчора дійсно сталося стихійне лихо, інакше це назвати неможливо, тому що вчора, за даними гідрометцентру, буквально за півтора години випало 46% місячної норми опадів. Якщо брати в об'ємах, щоб орієнтувалися, це понад 950 мільйонів літрів води вилилось одночасно на місто Тернопіль. Це, по суті, такі, знаєте, дощі, які притаманні, напевно, тільки для тропічного клімату. Звичайно, що виникли в зв'язку з цим певні труднощі. І враховуючи те, що зараз осінь, і є листя опали, звичайно, всі ці води змивали і листя, каміння. І в першу чергу те, що було проблемою, це забивало стічні решітки. І, на жаль, комунальники не змогли настільки оперативно відреагувати, щоб в всіх місцях одночасно прочищати ці решітки після початку потопу. Тому що до цього вони були прочищені. В цілому система водовідведення витримала, воду сприйняла. До речі, дуже вчасно ми розпочали роботи по ремонту колектора в парку Шевченка. Дуже добре, що зняли плити перекриття, зробили його відкритим. Це дало можливості вільного виходу води до Тернопільського ставу, тому що якщо б він був закритий, це взагалі було б просто колапс по місту. Але в зв'язку з тим, що було і опали листя, і вода це все листя змивала, решітки швидко замулювалися. І комунальники, які чергували цей трактор разом з робочими, не настільки оперативно, на жаль, встигав очистити всі стічні решітки. Але, ще раз наголошую, надзвичайно великий об'єм води. Якщо перерахувати, це орієнтовно на кожного мешканця випало близько 5 тисяч літрів води. Це 5 кубів води. Це у нас окремі люди стільки не споживають за місяць води в квартирах, скільки вчора вилилось на кожного за один день. Тернополяни ділилися відео та фото у соцмережі цієї злеви, прошу показати, як затопило. От. Сьогодні відбулося ще засідання місцевої комісії. Власне, в зв'язку з цією надзвичайною ситуацією, сьогодні вранці я ініціював і зібрав міську комісію по надзвичайних ситуаціях і екологічних катастрофах, де ми, по-перше, заслухали інформацію про житлово-комунальне господарство, про те, що відбувалося, про інформацію, яка була надана гідрометцентром, про обсяги, скільки води випало, про те, що це стихійне явище таке, стихійне лихо. Також була заслухана інформація гарячої лінії міської ради, куди зверталися тернополяни, які постраждали внаслідок цього, тому що є люди, яких постраждали автівки затоплені, є такі, кому затопили житлові приміщення, підсобні приміщення. Тому сьогодні, згідно відповідності до мого доручення, створена комісія, яка має зробити обстеження всіх тих, хто постраждав у нас такого потопу. Я рекомендую всім тернополянам, хто зазнав збитків, чи ваші транспортні засоби, чи ваші приміщення, чи підсобні, чи комерційні приміщення, будь ласка, звертайтеся до міської ради, комісія проведе обстеження, і ми будемо ініціювати перед урядом компенсацію за надані збитки, щоб люди могли компенсувати ті збитки, які понесли. Це перше. Друге, вже сьогодні почали комунальники роботи по облаштуванню додаткового відведення дощових вод на вулиці Крушельницької, де одна була із проблемних ділянок. Також сьогодні є доручення і сьогоднішнього дня заключити угоду, розпочнеться цілодобове чергування комунальних служб, які будуть слідкувати виключно за роботою стічних вод і за прочищанням зливних решіток. Також була вчора ще одна проблема. На жаль, окремі приватні перевізники дозволили собі з настанням дощу з'їхати з маршрутів. Це було надзвичайно проблемою для багатьох людей, які в дощ опинилися на вулиці і не мали можливості доїхати. Тому є доручення управлінню транспорту спільно з патрульною поліцією. Ми виберемо всіх тих перевізників, всі ті транспортні засоби, які з'їхали з маршруту. Це передбачена адміністративна відповідальність, і патрульна поліція почне складати протоколи про адміністративні штрафи за таких недобросовісних перевізників. Ми цю практику будемо використовувати кожного дня, коли будуть з'їзди з маршрутів, тому що є дуже часто нарікання, власне, на приватних перевізників, які не дотримуються графіка, які, звичайно, з'їжджають з маршрутів, і за це буде їх штрафувати патрульна поліція. А ті, що брали людей під час стихії, перевозили? Звичайно, що цим тільки вдячність, ті, хто брали, підтримали, допомогли людям в цей час такий непростий добратися до своїх домівок.
Але ж просто вони перевищували норми, вони набирали більше тих людей, ніж мали бути. Хоча люди були вдячні, що їх взяли маршрутку, довезли до того місця, куди вони хотіли би доїхати, але це не буде. Це є надзвичайна ситуація. Звичайно, що є рекомендовані норми, які рекомендують, що має бути проїзд людей виключно в межах. Кількість людей має бути виключно не більше, ніж кількість сидячих місць в транспортному засобі. І при цьому обов'язково перебування в масці. Звичайно, що це має контролювати водій. Не завжди водій це має змогу проконтролювати. Плюс ми маємо надзвичайну ситуацію. Це природня катастрофа була. І в тій ситуації, напевно, було краще допомогти людям сісти в автобус, довести їх додому, ніж зважати на, можливо, там, що був якийсь один чи два зайвих пасажири. Звичайно. І от Тернопіль надалі в червоній зоні карантинних обмежень. Якими є реальні показники захворюваності та завантаженості лікарень? І чи є надія на те, що з понеділка ми вже зможемо послабити карантин та перейти в іншу епідемічну зону? Насправді, ще минулого тижня і цього тижня по всіх тих вимогах, які передбачені Міністерством охорони здоров'я, Тернопіль не відповідає червоній зоні. Тобто наші показники значно кращі по медичній статистиці, ніж рекомендовані МОЗом для червоної зони. І про це я доповідав ще минулого тижня під час наради, яка відбувалася державної комісії, тому що був запрошений в режимі відеозв'язку. Саме цікаво, що і головний санітарний лікар, і представники урядовці погодились з тим, що в Тернополі дійсно покращуються показники, дійсно немає вже цієї проблеми, але з певних міркувань вони прийняли рішення, що має бути не менше, ніж 2 тижні у червоній зоні. Звичайно, багато їхніх рішень, в тому числі це тяжко пояснити розуму або логіку, тут більше якісь такі вибіркові рішення, тому що є цілий ряд регіонів, які за тиждень часу вводили червоні зони. Вже завтра буде наступна комісія державна. Я впевнений, що завтра буде прийнято рішення про виведення Тернополя з червоної зони. Я не веду дані цифри. Загалом протягом останніх тижнів проглядається тенденція до зменшення кількості захворювань, тому що є показник кількість захворілих на 100 тисяч населення. Якщо у нас такий показник був 627,5, то він зараз знизився до 347,3. Для чого я це озвучую? Тому що середній показник захворюваності по Україні є 140. Для того, щоб бути в червоній зоні, має бути перевищення даного показника більше ніж в 5 разів. В Тернополі це показник 347. Тобто це в 2 з лишнім рази. Відповідно, ми по цьому показнику нижчі, ніж червона зона. Наступний показник – це кількість ліжок, які виділені для хворих на ковід в лікарнях і їхня заповненість. Для того, щоб бути в червоній зоні, показник заповненості має бути понад 50%. У нас в найгірші дні був максимальний показник 46-49%. Тобто ми ніколи не досягали навіть 50% цього показника. Крім того, в Тернополі кількість тестувань, які передбачені МОЗом, в Тернополі кількість тестувань проводиться значно більшою. Ми не зменшуємо, ми тестуємо людей якомога більше для того, щоб завчасно виявляти хворобу, починати лікувати на ранній стадії. Стосовно, ще така інформація цікава, це кількість захворювання серед дітей. Значить, всього по місту є 147 випадків, всього було встановлено захворюваності. Це 13,4% від тих дітей, які хворіють в області. Тобто, надзвичайно, у нас показник набагато нижчий, ніж в області по Україні. Якщо брати по всіх освітніх закладах, то із 45 закладів загальної середньої освіти лише 10 класів знаходяться сьогодні на самоізоляції, тому що десь одна або дві дитини в цьому класі були. Серед всіх дошкільних навчальних закладів з 34 лише 3 групи знаходяться зараз на ізоляції, де були виявлені хворі діти. Стосовно смертних випадків, на превеликий жаль, у нас також є. У нас зафіксовано вже 41 летальний випадок. Але цей коефіцієнт становиться, бо це також один із даних медичної статистики, цей коефіцієнт у нас становить 0,9. Тоді, коли в області він 1,2, а по Україні 2,0. Тобто у нас він значно нижчий, і за це велика вдячність нашим медикам, нашим лікарям за їхню професійність, за їхню самовіддачу. Крім того, ми щодня продовжуємо закупляти необхідні предмети захисту і медикаменти для медичних лікарень. Ми продовжуємо придбати необхідне обладнання. Зараз ведуться роботи по облаштуванню додаткових кисневих станцій для кожної з лікарень, які лікують, для того, щоб хворі були забезпечені необхідною кількістю кисню, бо, як показує практика, чимало людей сьогодні лікуються при використанні кисневої підтримки. Я можу зараз заодно розказати в розділі кожної лікарні, скільки у нас є хворих. Ну, за останню добу виявлено додатково 43 хворих, в кого підтверджений діагноз COVID-19 в цілому по місту. Загалом з початку пандемії по місту зафіксовано 4241 випадок захворювань, це починаючи з березня місяця. З них 2503 тернополян вже одужали і вилікувалися.
практично більшість лікується і переноситься в легкій формі, лікується вдома під наглядом або в легкій, або в середній формі, лікується вдома під постійним наглядом сімейних лікарів. В лікарнях станом на сьогоднішній ранок перебуває 163 хворих на COVID-19. Зокрема, в Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги перебуває 72 хворих на коронавірус. З них 6 на кисневій підтримці через маску, 9 на кисневому концентраторі, і ще 3 людей підключені до апарату штучної вентиляції легень. Крім того, 2 людей зараз лікуються поки що з підозрою на коронавірус. В міській дитячій лікарні перебуває на лікуванні 20 людей, з них 12 діток і 8 дорослих. Всі середньої важкості, підключених до апарату штучної вентиляції легень чи кисневої підтримки, немає. Але ще, крім того, 11 людей зараз перебувають на лікуванні з підозрою на коронавірус в дитячій лікарні. У Тернопільській лікарні номер 3 перебуває 38 хворих на коронавірус. 7 пацієнтів перебувають на кисневій підтримці через маску, 13 на кисневому концентраторі і ще 10 людей зараз є в лікарні з підозрою на коронавірус. І в лікарні номер 2 лікується 33 хворих, які мають підтвердження COVID-19. З них 12 перебуває на кисневій підтримці через маску, 3 на кисневому концентраторі і 2 людей підключені до апарату штучної вентиляції легень. Крім того, ще 7 перебувають на лікуванні в даний час з підозрою на коронавірус. А от якщо Тернопіль перейде в іншу зону карантинних обмежень, чи будуть зміни в навчальному процесі? Чи продовжуватимуть діти навчатися в такому ж режимі, як і зараз, чи будуть все ж якісь зміни? Я думаю, що діти будуть продовжувати навчатися в такому режимі, як зараз, але сьогодні тернополяни мають право до вибору, і це рішення приймається із врахуванням рішення і думки батьківського комітету і адміністрації школи. Наприклад, ми рекомендували сьогодні, щоб діти, учні, починаючи з середньої і вищої школи, навчалися, щоб був поділ класу на групи. Тобто ця рекомендація виходить із рекомендацій МОЗу, для того, щоб одночасно в класі перебувало не більше 20 дітей. Тому класи поділили на 2 групи. Одна група навчається один день вдома, інший день навчається в школі. Крім того, діти не переміщаються з кабінету в кабінет, знаходяться в одному кабінеті, до них приходить вчитель і робиться постійне провітрення, прибирання кабінету. Враховуючи звернення батьків, тернополян, дуже багато було звернень, ми рекомендували, дали можливість учням початкової школи, тобто з 1 по 4 клас, не робити поділ класу на групи, а вчитися повноцінним класом. Чому це було зроблено? Тому що більшість батьків зверталися з тим проханням, що немає з ким вдома залишити дітей. Їм краще, щоб діти знаходилися в школі. Тому ми пішли на зустріч і дали таку можливість класу не робити поділ класу на групи. Стосовно старших класів, йде поділ. Теж на сьогоднішній день є частина батьків, які хочуть, щоб навчання було постійно в школі, не робити поділу. Є батьки, які навпаки просять не зменшувати, все ж таки хай поділ залишається, бо це, на їхню думку, більша безпека для дітей, менше можливість тоді захворіти. Тому ми дали можливість це вирішувати безпосередньо кожній адміністрації школи спільно з батьківським комітетом. Ми все ж таки рекомендуємо, щоб від 4 класу і старше був поділ на класи, діти ходили через день, тому що тоді отримує соціальну дистанцію і більша безпека. Якщо батьки будуть наполягати і вимагати для того, щоб діти вчилися разом, то при виведенні з червоної зони це може бути прийнято за рішенням батьківського комітету і адміністрації школи. Зараз в Тернополі активно тривають ремонтні роботи. І розкажіть детальніше, де саме триває ремонт і чи реалізуєте все заплановане? Ті речі, які були заплановані, думаю, що нам вдасться їх все ж таки реалізувати, тому що розраховувалися ці роботи провести до кінця листопада місяця, і думаю, що ми встигнемо їх зробити. Зараз вже завершені повністю капітальний ремонт вулиці Стицька, яка вже повністю проїзна. Там, крім проїжджої частини, демонтували пішохідну ділянку, бордюри, тротуари, зробили нові мережі водовідведення, каналізація, також облаштували нові опори для освітлення, зробили нове освітлення. Вулиця зараз вже повноцінно функціонує. В даний час триває капітальний ремонт на вулиці Тарнавського, де робиться теж заміна мереж, де робиться розширення проїжджої частини, облаштування нової пішохідної частини і проїжджої частини, і ремонт проїжджої частини. Крім того, триває поточний ремонт, зокрема, нещодавно завершено на вулиці Островського, на вулиці Гоголя. І ці роботи будуть йти зараз на інших ділянках нашого міста, але в міру того, щоб була погода, яка дозволяє ці роботи проводити. Крім того, тривають роботи по капітальному ремонту дворів міжквартальних проїздів. Зокрема, двори ремонтуються за адресою Лучаківського 5, Листопадова 1, Протасевича 4, Листопадова 8, 15 квітня 23,
І є ще ряд об'єктів, які ми розпочнемо ремонтні роботи з понеділка. Ще близько 10 об'єктів, де завершені тендерні процедури, де зараз відбувається підписання договорів, і ці роботи будуть розпочаті також вже з понеділка. Крім того, до кінця цього тижня ми плануємо завершити роботи по облаштуванню нового бювету з питною водою на бульварі Данила Галицького. А щодо котелень, роботи котелень, чи там тривають якісь також ремонтні роботи? Є ще дві котельні, де ремонтні роботи не завершилися. Це, але ці роботи ми плануємо, що вони в межах тижня будуть завершені. Проте всі котельні Тернополя готові до повноцінної подачі теплоносія. Навіть там, де тривають ремонтні роботи, є можливість тимчасово зробити переключення до інших котелень, підключити і подати теплоносій. До речі, можу проінформувати, що починаючи з вчорашнього дня, за зверненням головного лікаря, почали подачу теплоносія до пологового будинку в лікарні номер 2. Оскільки там дітки маленькі новонароджені і там не можна допускати холоду. Зараз по мірі звернень від наших медичних закладів, чи по мірі необхідності, чи це буде чи садочки, чи будь-які інші, ми готові розпочати подачу теплоносія. Котельні готові, ми тепломережі готові. Тобто Тернопіль загалом готовий до опалювального сезону? Так, ми готові до початку опалювального сезону. Хоча бачимо по погоді, що цей тиждень ще не передбачає початок опалювального сезону, згідно тих даних, які гідрометцентр. Тому ми завершимо вже повністю всі роботи на тих котельнях, які де ще зараз тривають ремонти, реконструкції. І в будь-який день будемо готові розпочати подачу теплоносія. У Тернополі також розпочався проект реконструкції системи зовнішнього освітлення «Світло без ртуті», який фінансує міжнародна фінансова організація НЕФКО. На основних магістральних вулицях нашого міста старі ртутні лампи замінять на нові енергоефективні світлодіодні світильники. От розкажіть більше про цей проєкт. Це проєкт, який ми реалізуємо дійсно спільно з північною корпорацією НЕФКО. Проєкт передбачає заміну старих ртутних і натрієвих ламп на нові сучасні світлодіодні. До речі, переможець тендеру є українським виробником. Ці лампи будуть українського виробництва. Лампи, по-перше, дають набагато краще, більш якісніше освітлення. Крім того, вони передбачають набагато менше, в рази менше споживання електроенергії. Тобто дасть, з одного боку, якість освітлення, з іншого боку, це зменшить витрати міста, витрати бюджету на оплату послуг вуличного освітлення. Загалом заплановано, що такі роботи мають бути проведені на 50 вулицях нашого міста. Роботи тривають вже декілька тижнів. Зокрема, роботи вже проводяться на вулиці Клима Савури, вулиці Сімовича, вулиці Чолдаєва, вулиця Івана Сірка, вулиця Гайова. І з цього тижня роботи розпочалися на вулиці Юності. А загалом 50 вулиць будуть мати нове сучасне освітлення. Щодо цін на гарячу воду. Чи зекономимо ми цього року? Ну, вже 11 місяців поспіль ми приймаємо рішення про перерахунок вартості теплопостачання і гарячої води для населення. Ті, хто користується централізованим теплопостачанням. Зараз є останній перерахунок вартості. Відповідності до доручення виконавчого комітету Тернопільтеплокомуненерго зробили перерахунок вартості гарячої води за вересень. І тернополяни заплатять на 15% менше за вересень, за рахунок того, що є економія споживання енергоносіїв, тобто газу, електроенергії по Тернопільтеплокомуненерго. Відбувається це, власне, тому що проводяться ці ремонти, реконструкції, про які ми говорили, заміна старого обладнання на нове, сучасне, і як результат надає економію споживання енергоносіїв, і це дає можливість нам зменшувати вартість теплопостачання і гарячої води. І також ще про негоду хотілося б згадати. Синоптики також попереджають, ДСНС в Тернопільській області попереджають про штормове попередження на завтра. Куди зможуть звертатися тернополяни, якщо в разі знов десь затопить, куди їм телефонувати, куди їм дзвонити, така інструкція? Звертатися в першу чергу на телефон гарячої лінії 1570 Тернопільської міської ради. І ми будемо оперативно на такі речі реагувати. Задання комунальників – забезпечити максимальну комфортність для мешканців міста після будь-якої негоди. Тому, якщо будь-яка надзвичайна ситуація, я думаю, що ми будемо готові, то все-таки звертайтеся, 1570, комунальні служби будуть в постійній готовності і зможуть надати необхідну допомогу. І ще про роботу ЖЕКів хотілося б згадати. Чи є зворотній зв'язок з ними, тому що люди часто скаржаться на роботу комунальників? Люди часто скаржаться, і це вже така традиційна скарга на неякісну роботу ЖЕКів. Але хочу ще раз наголосити, що в Тернополі немає жодного комунального або державного ЖЕКу. Ці ЖЕКи – це приватні підприємства, це приватні структури, які надають послугу, отримують плату від населення. Їхнє завдання – надавати якісну послугу.
що ця послуга неякісна в будь-який час, в будь-який момент за рішенням мешканців, такий ЖЕК перестане їх обслуговувати. Ці всі, хто є надавачами послуг, це є приватні структури, тому єдиним методом впливу на них, ефективним, це є позбавлення їх права займатися діяльністю на тій чи іншій території, тобто на тому чи іншому будинку. Ми маємо практику, коли може знаходитися два будинки поруч, один коло одного, вони одного року будівництва, однакові послуги обслуговуються різними балансоутримувачами, і по одному є десятки скарг, по іншому немає або є одиничний випадок. Це про що говорить? Це говорить про якість роботи відповідного балансоутримувача. Тому ми готові за звернення мешканців, і я зараз зустрічаюся з мешканцями, спілкуючись з ними, їм про це говорять, що ви не є зобов'язані бути в цьому ЖЕКу чи в цьому балансоутримувачу. Якщо більшість мешканців прийме рішення, що їх не влаштовує його робота, відповідне рішення прийме виконавчий комітет, позбавить його права займатися обслуговуванням цього будинку, і тоді мешканці або оберуть собі самі компанію, яку хочуть, щоб управляли їхнім будинком і обслуговувала його, або створюють об'єднання співвласників, або ми можемо рекомендувати їм того балансоутримувача чи того ЖЕК, який, на нашу думку, більш ефективніше буде надавати їм послуги. Що ж, дякую вам за розмову. Дякую глядачам за те, що залишаються з нами на телеканалі ТВ4. На все добре.